виглядає таке, що якщо це поладину каціль, то ти, ясне діло, ти користуєшся моментом і просто її прибираєш. Були такі ситуації, коли там попитки прориву врага були, і ми конкретно наблюдали офіцерів, якихось там людей, які панічно махають руками, дають команди особовому складу, то ми старалися прибирати їх першими. Ну, а далі всі, хто попадає в приціл. Була така ситуація, те, що от реально запам'яталося, це коли ми зайняли позицію на железній дорозі, і по даним розвідки ворог повинен був знаходитися від нас так метрів 600-700, ну якраз для роботи снайперів. І ми такі тихесенько собі облаштовуємо позицію, видивляємося. І колега мій, так сказати, вийшов там прибрати якісь гілочки, і просто з посадки вимірює 4 російських солдата, ну так на відстані метрів 80 від нас. Якщо ставити засічки на винтовки, то винтовка вже давним була порубана. Поэтому, ну, що то не ведемо. Десантник — це дисципліна, це фізична підготовка. Як показує ця війна, ДШВ виконує такі завдання, ну, які б, допустимо, другі б війська б вони б їх не зробили. Просто другий раз чудеса творять. ДШВ — це сила.